Днями в Одесі відбулося розширене засідання колегії адміністрації Державної прикордонної служби України. На ньому були підведені підсумки оперативно-службової діяльності за 2018 рік та визначені завдання на 2019. Державний кордон – це якраз щит нашої держави, який від вас залежить, що буде вторгнення чи не буде вторгнення, чи будуть в цю державу проникати всякі злодії в законі, чи російські терористи. Це залежить тільки від вас. Сьогодні триває модернізація системи охорони кордону. Адже з одного боку, прикордонне відомство – це правоохоронний орган спеціального призначення, а з іншого – повноцінна бойова одиниця в загальній системі національної безпеки і оборони України. Відповідно до загрозових завдань, ми перебудуємо систему охорони кордону. Основними завданнями є збільшення чинності охорони кордону, нарощення зусиль за рахунок доукомплектування служби, перехід до цивілізованих методів роботи в пунктах пропуску, підвищення рівня соціально-матеріального пакету для військовослужбовців.